Я поглянув цифри, скільки українська держава за останні 2 роки заплатила росіянам і білорусам за електроенергію, яку виготовляли в Росії і в Білорусі, а по факту я це назву російська електрична енергія. Вдумайтесь, за 2 роки українці з своєї кишені заплатили Путіну і Лукашенко 3 мільярда 147 мільйонів гривень. На ці гроші можна було купити близько 80 танків «Булат». За ці гроші Росія, Путін і Лукашенко купили для себе свої танки, які воюють проти України. Тому для мене Медведчук такий самий державний зрадник, як і ті в українській владі, які спонсорували російський військовий бюджет і лукашенківський військовий бюджет. До 1 жовтня, ну це не більше, ніж якийсь такий дешевий політичний крок, вони начебто припинили. У нас як, ми боремося з Росією тільки по місяцям. Ну, 3 місяці поборолися до жовтня, а вже з жовтня все, вже можна не боротися. Тому це абсолютно безвідповідальна антидержавна політика. І за цю політику повинні нести відповідальність так само, як і несе Медведчук. Конкретні посадові особи української держави.